Водієві «Мерседесу», який вчора збив жінку, повідомили про підозру та обирають міру запобіжного заходу. Серед зими у Миколаєві розквітли весняні квіти. Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Двадцятишестирічному водієві «Мерседес», який насмерть збив жінку на вулиці Велика Морська, оголошено про підозру. Ввечері 30 січня слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Головного управління Миколаївській області під процесуальним керівництвом обласної прокуратури 26-річному водієві повідомили про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особам, які керують транспортним засобом, що спричинили смерть». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Найближчим часом суд обиратиме підозрюваному міру запобіжного заходу. Нагадаємо, 30 січня на вулиці Велика Морська водій автомобіля «Мерседес» насмерть збив жінку, яка переходила дорогу у невстановленому для цього місці. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв. У ці хвилини у Центральному районному суді Миколаєва водієві «Мерседесу» обирають міру запобіжного заходу. Детальніше про це у наступних випусках. На території державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування» «Зоря-Машпроект» відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з гасінням пожежі та порятунку людей. За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки, в приміщенні складу на третьому поверсі, де перебувало п'ятеро людей, виникла пожежа. Адміністрація заводу сповістила про пожежу 26-ту державну пожежно-рятувальну частину. Своїми силами робітники заводу провели заходи з евакуації працівників, гасіння первинними засобами пожежогасіння, знеструмили будівлю. На момент прибуття першого підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій площа пожежі склала 50 квадратних метрів. В службово-побутових приміщеннях на третьому поверсі залишилося 4 працівники, які не змогли самостійно вийти з небезпечної зони. Рятувальники провели евакуацію 3 робітників на свіже повітря. Ще 2 постраждалих зняли за допомогою автодрабини з даху головного магазину. Між третім та четвертим поверхом сталося умовне обвалення будівельних конструкцій. Бійці деблокували людину з-під завалу. Одночасно з цим рятувальники гасили пожежу, подавали стволи на захист суміжних приміщень, здійснювали контроль за безперебійною подачею вогнегасних засобів. Для координації дій підрозділів було організовано роботу оперативного штабу. Всього залучалося 12 одиниць спеціальної основної та допоміжної техніки та 45 чоловік особового складу. Також була у нас додаткова відна, що сталося обрушення будівельних конструкцій внаслідок дії високої температури та підрозділи аварійно-рятувального загону проводили деблокування постраждалого з місця умовного завалу. З поставленими задачами підрозділи впоралися на оцінку добре. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. На Миколаївщині немає пташиного грипу. У Держпродспоживслужбі розповіли про результати дослідження мертвих качок, яких знайшли на березі річки Південний Буг у мікрорайоні Намив. Завідуючий відділом молекулярно-генетичних досліджень Олексій Жемердєй говорить, птахи загинули не через хворобу. Після того, як поступив матеріал до нас в лабораторію, ми його одразу запустили в роботу. Дослідження ставилося протягом робочого дня. Для досліджень відбирається матеріал легені, селезінка, також можливо відбирати серце. Чому ці органи відбираються? Тому що там проходить саме більше накопичення вірусу. Результати від'ємні. Поставили ми на тип А грип пташини, підтипи H5, H7, результати від'ємні. Ті качки могли здохнути просто від старості. Тому що ми, коли їх привезли, ми вскрили, то на них вже були такі дзьоби, що немолоденька вона. Вона не молода птиця була. Останній випадок спалаху пташиного грипу на Миколаївщині був зафіксований у 2017 році у Миколаївському зоопарку, розповідає завідувачка вірусологічного відділу Миколаївської державної лабораторії Держпродспоживслужби Ірина Лежнєва.
З тих пір більше випадків грипу не було зафіксовано, загибелі тварин теж. Пташиний грип – це доволі розповсюджена хвороба. Хворіють всі види домашніх птахів, також дика, синантропна птиця. Ну, тобто, люба птиця хворіє на пташиний грип. Ну, для людини поки що не доказано, що це небезпечно. Ну, самий високопатогенний – це H5-H7. Ну, у нас, скільки ми досліджуємо, ми постійно із року в рік проводимо моніторингові дослідження. Нам привозять з усієї області сироватку крові з птахогосподарств. І у нас, відповідно, не зафіксовано ні єдиного випадку пташиного грипу. Нагадаємо, 27 січня на березі річки Південний Буг у мікрорайоні Намив місцеві жителі знайшли двох мертвих диких качок. В результаті обстеження узбережжя державними інспекторами з охорони навколишнього природного середовища Миколаївської області спільно з працівниками Державної лабораторії ветеринарної медицини зафіксували загибель двох птахів, яких забрали для встановлення причин смерті. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Аномальна зима у Миколаєві. У місті розцвіли підсніжники. Галявина з підсніжниками розцвіла у Миколаївському зоопарку. Зазвичай ці багаторічні рослини починають квітнути у лютому чи березні. Їх висаджували цілеспрямовано, це штучне насадження. У нас є відділ ботаніко-господарський, і вони займаються висадкою квітів на території зоопарку. Підсніжники висадили 10 років тому. Найранше вони цвіли у нас 14 лютого на День всіх закоханих. А в цьому році це прям таке січневе ноу-хау від природи, можна так сказати. Раннє цвітіння підсніжників пов'язане з природною аномалією, говорить провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Більшу частину території Європи займає тепло-волога повітряна маса. Опадів недостатньо для дощу, але для туманів, для мряки достатньо. Відповідно, на території України в тому числі творилося поле підвищеного тиску, що теж цей комплекс явищ призвів до аномально теплої погоди, як для зими. Подібні аномалії на Миколаївщині траплялися і раніше. Відбувалися в середині 2000-х років і, в принципі, якщо не помиляюсь, в 2013 році був дуже теплий грудень тоді був, і в 2015 році теж був дуже теплий грудень. Практично були дощі і мало снігу. Ну, не випадав сніг практично. Догляду за підсніжниками, які рано розквітли, не потрібно. Єдине, що може зашкодити рослині – морози. У січні це не типово. Тобто вони повинні хоча б на початку березня або в кінці лютого хоча б, да, квітнути. І це, ну, не є таким прям дуже негативним для них, тому що якщо випаде сніг, то вони продовжують свій ріст, так, розвиток, тобто це їм не зашкодить. А от якщо снігу не буде, будуть великі морози, то це може їм нашкодити. Так. Саме листя, квіти, так, вони всі загинуть. Але цибулина, вона залишиться живою. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Наступний випуск дивіться о 19:00.